Привіт, друзі! Хочу вам показати супер крутий практичний комбінезон для дитини від бренду Next. Хочу звернути увагу на супер крутий яскравий фрейм. Дуже круто виглядає і надзвичайно якісний матеріал. Зверху у нас вологостійкий та вітроднеподобний матеріал. Він супер теплий цей комбінезон, тому підходить для холодної осені та навіть зими. Маємо спереду прорізні кишеньки, відкриті ручки та ніжки з ось такими комфортними гумочками. І також в розмірі до 12 місяців у нас додатково такі відворотики. Ось такий вигляд комбінезончик має ззаду. Тут невеличка гумочка для кращої фіксації і також зручно розщібається на замок захистом шиї від щіпень. Всередині флісова підкладочка м'ягесенька, приємна на дотик. На ручках у нас є гладкий поліестер і на ніжках також. Ми маємо наповнювач силікон. Ось так, подемонструю, щоб ви бачили, чуєте, і саме за рахунок цього комбінезон справді теплий та практичний, і його можна носити навіть взимку. Дуже крутий ось такий капюшончик також з флісом. Капюшон оздоблений штучним хутром. Ні хутро, ні капюшончик не відщіпається. Вони йдуть разом з виробом суці. Дуже крутий, дуже стильний та яскравий комбінезон, якому малюку буде зручно, тепло і комфортно. Можна придбати його, як і багато інших крутих речей, на нашому сайті ilovemommy.com.ua. І не забудьте перед покупками заглядати у таблиці реальних замірів, аби вдало обирати розміри саме для ваших малюків. А я бажаю вам вдалого шопінгу разом з ilovemommy.